Ангела Меркель здорова та здатна виконувати свої обов'язки іще 2 роки до наступних парламентських виборів. Такий висновок оприлюднили в адміністрації федеральної канцлерки Німеччини після перевірки її фізичного стану. Нагадаю, під час останніх офіційних зустрічей у німецької очільниці сталися кілька нападів неконтрольованого тремтіння. Сама Меркель пояснила їх зневодненням. Учора канцлерці виповнилося 65 років. Вона перебуває на своїй посаді 14 років.